Сеанси психолога, юридичні консультації та соціальний супровід. Ці та інші послуги можна отримати в Центрі допомоги врятованим, який з'явився в Кропивницькому. Відкрили його в місцевому центрі надання адмінпослуг. Нині містяни вимушених переселенців там приймають юрист, соцпрацівник, кейс-менеджер, дитячі й дорослі психологи. З якими проблемами до них звертаються люди, знає Володимир Іванченко. Владі, знайди мені, будь ласка, дельфіна. Сонечка, знайди мені, будь ласка, синій метелик. Соня та Владислав працюють з психологом над розвитком уваги. Для них це вже третє заняття в Центрі допомоги врятованим. І діти роблять перші успіхи. Ми знаходимо малюнки. Тут завдання, тут класно. До фахівчині малечу привели батьки. На тлі стресу від війни дітлахи стали трішки неуважними. Крім того, відчувається емоційна напруга. Щоб прибрати цю проблему, психологиня використовує ігрові методики. Для дітей це дитячі коректорні проби, тому що вони у вигляді малюнку. Вони отримують у мене завдання, певне завдання, і серед великої кількості вони знаходять саме те, що я сказала. Це допомагає їм зосередитися, переключатися, концентруватися, тим самим ми розвиваємо увагу. У Центрі допомоги врятованим пані Лариса займається з дітьми та підлітками від 3 до 16 років. Простір облаштувала так, аби ніщо не нагадувало про війну. Тут купа іграшок, розмальовок і панує дружня атмосфера. У цих умовах долати психологічні труднощі малечі набагато простіше, розповідає психологиня. Стосовно маленьких дітей, то батьки найчастіше звертаються з приводу налагодження дитячо-батьківських відносин, корекція поведінки, поведінка трьохрічного віку, корекція кризи підліткового віку. Також є звернення стосовно адаптації дитини до садочку, до школи, адаптація до нового місця проживання, оскільки у нас багато внутрішньопереміщених осіб, окремою темою звернення є дитячі травми. Травми, які спричинені саме війною. Емоційні травми, психоемоційні травми, травми, пов'язані з втратою батьків, родичів, домівки. Тим часом пані Христина прийшла на консультацію до юриста. У мене питання щодо переоформлення частини житла у власність. Хочу переоформити і хочу дізнатися у спеціаліста, як це зробити, які є варіанти, щоб це було дешевше, бо знаю, що переоформлення допомоги потребує деяких затрат коштів. Впродовж 15 хвилин жінка отримала вичерпні відповіді на запитання, які її хвилювали. Юристка Юлія Нофенко каже, люди щоразу звертаються з різними питаннями. Місцеве населення звертається, зокрема, з питань, що стосується, там, наприклад, стягнення аліментів, кредитних якихось там зобов'язань. Що стосується внутрішньопереміщених осіб, то зверталися з питанням отримання статусу ВПО, відновлення втрачених документів, встановлення фактів смерті та народження на тимчасово окупованих територіях. У тестовому режимі Центр допомоги врятованим приймає відвідувачів з 1 квітня. Відтоді по допомогу звернулися зо 150 громадян. Більшість переселенців з Донеччини, Луганщини, Херсона та Маріуполя, які втекли від війни. Війна в країні, дуже багато людей, які постраждали від неї, багато людей, які виїхали з окупованих територій, багато людей, які перебували в зоні дії активних бойових дій. Але наш центр не лише для цієї категорії, а так само і для місцевих жителів Кропивницької області надає допомогу. Тому психологічна допомога, юридична, соціальна, вона завжди потрібна, а особливо зараз. Центри допомоги врятованим – це спільний проєкт Уряду України та Фонду народонаселення ООН. Загалом їх вже 11 по всій державі. Такі центри допомоги врятованих – це швидка відповідь і дуже конкретна на ті проблеми, з якими стикнулися наші громадяни з початком широкомасштабного вторгнення. Ми створюємо систему, яка дозволяє тим, хто постраждав від різних злочинів, але особливо від сексуального насильства, бути скерованими до спеціалістів, які є. За даними влади, після повномасштабного вторгнення Кіровоградщина прихистила в себе 85 тисяч вимушених переселенців, з яких 27 тисяч – діти. Всі вони
вони потребують компетентної та всебічної підтримки, яку раніше не могли отримати в одному місці. Новий центр допомоги врятованим у Кропивницькому працюватиме з понеділка по п'ятницю. Всі послуги в ньому безкоштовні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».